Продовжуємо говорити про зловживання, про все, що пов'язане із гуманітаркою, в тому числі, із торгівлею. До нас долучається Олександр Тасленко, заступник начальника відділу головного слідчого управління Нацполіції. Вітаю вас, пане Олександре. Хотілося б вас запитати, я розумію, що поліція і Служба безпеки проводять різні провадження, у вас різні задачі. Якщо те, що входить в компетенцію розслідувати поліцію, скільки у вас сьогодні справ, пов'язаних із зловживанням, наприклад, із гуманітарною допомогою? Скільки справ вдалося доправити до суду, щоб ці люди нарешті почали нести покарання за ті зловживання, які вони допускають? Наразі слідчими Національної поліції з початку війни розпочато майже 400 кримінальних проваджень за фактами незаконних дій з гуманітарною допомогою. 76 особам вже повідомлено про підозри, тобто їх незаконні дії вже задокументовано. 14 кримінальних проваджень за такими фактами вже направлено до суду. І за результатами розгляду суду відповідальні особи будуть вже нести кримінальну відповідальність. Гаразд, скажіть, будь ласка, от сьогодні скільки в провадженні поліції знаходиться справ, пов'язаних із зловживаннями навколо гуманітарної допомоги, якщо такі цифри вже маєте? Звичайно, таких кримінальних проваджень близько 300. Якщо ви маєте на увазі щодо незаконного продажу гуманітарної допомоги, це у нас введена під час війни вже окрема спеціальна норма 201 з позначкою 2. Переважна більшість якраз кримінальних проваджень за цією статтею і розпочата. Власне, як ці зловживання відбуваються? Тобто ви ж досліджуєте схему, тобто отримують, потім продають, потім ця гуманітарка з'являється в магазинах. Тобто як воно це все відбувається? Звичайно, особами, які, скажімо так, причетні до вчинення гуманітарної допомоги, це якраз є отримувачі гуманітарної допомоги та набувачі гуманітарної допомоги. Це, наприклад, благодійні організації, їх керівники чи просто працівники, які мають доступ до гуманітарної допомоги, отримавши цю гуманітарну допомогу, маючи можливість її розпоряджатися, замість того, щоб направити її, наприклад, нашим бійцям на фронт, там, де вона необхідна, вони її незаконно просто продають чи передають, чи можуть незаконно в інший спосіб використовувати, отримуючи при цьому прибутки. Така сама ситуація може бути з службовими особами органів місцевого самоврядування, які отримують гуманітарну допомогу, в тому числі і на соціальні потреби, але використовують її, на жаль, не за призначенням, а для свого власного збагачення. Я зауважу для наших телеглядачів, що йдеться не про масові явища, йдеться про окремі явища, про які зараз говорить пан Олександр. І це не означає, що ми, послухавши зараз і Таню Ніколаєнка, і Олександра, пан Олександра, повинні, як то кажуть, відмовитися допомагати благодійним організаціям армії. Ні, навпаки, ми повинні допомагати. Але, пане Олександре, якщо дозволите, я навіть хотів уточнити, це просто надзвичайно негативне явище, воно не є масовим, але зважаючи на те, що воно має дуже негативні наслідки, тому йому приділяється така увага. І навіть ця кількість кримінальних проваджень, які я озвучив, це не означає, що це все вчинені злочини. Це означає просто, що є певні сигнали, є певні моменти, які потрібно обов'язково перевірити для того, щоб пересвідчитись, чи були тут зловживання, чи ні. Тобто ми говоримо зараз із паном Олександром, і, власне, я зроблю таку певну ремарку для телеглядачів. Це не означає, що ми не повинні допомагати благодійним організаціям. На що треба зважати, коли ми намагаємося допомагати, бо ми допомагаємо цим благодійним фондам, благодійним організаціям? Які можна застосувати, не знаю, там, перевірку, який порядок дій, щоб пересвідчитися, що ця допомога насправді піде за призначенням, а не піде комусь у кишеню? Ну, якщо це стосується громадян, то вперше за все і найпростіший спосіб – це просто, скажімо так, є перевірені фонди, є відомі організації, є відомі особи, які займаються благодійною організацією. Відповідно, скажімо так, не довіряти, можливо, скажімо так, неперевіреним організаціям. Крім того, всі благодійні організації, в принципі, надають на вимогу, на прохання свою документацію. Вони надають підтвердження використання коштів, надають підтвердження того, що матеріальні цінності, які вони отримали, вони надійшли за потребою і саме туди, де її очікують.
Тому зважати на такі фактори. Запитання від наших телеглядачів. Чи відрізняється кримінальна відповідальність за корупцію під час війни від відповідальності у мирний час? Питання корупції – це дуже розповсюджене, скажімо так, ну не розповсюджене, а досить широке явище. Тому є в нас певні статті, в які під час військового стану було внесено зміни. Наприклад, є в нас стаття 191, яка також є корупційною. Тобто це привласнення майна, також незаконне його використання. Сюди було внесено доповненою частиною четвертою і збільшено кримінальну відповідальність саме за вчинення цього злочину під час військового стану, в тому числі, а також інших надзвичайних станів. Пане Олександре, коротке запитання. Що робити громадянам, якщо стали свідками або очевидцями незаконних дій, пов'язаних із гуманітарною допомогою або коштами благодійних фондів? Куди звертатися? Звичайно, звертатись до правоохоронних органів, телефонувати найпростіше на 102, всім відомий номер. Єдине велике прохання – повідомляти якомога детальнішу інформацію, яка стала відома. Тобто, що громадянину стало відомо, коли, від кого, якщо якісь додаткові дані чи відеоматеріали, обов'язково їх надавати, щоб якомога можна було швидше цей сигнал відпрацювати і перевірити. Пане Олександре, дуже дякую вам і за поради, і за оцінку. Олександр Тесленко, заступник начальника відділу Головного слідчого управління Нацполіції, був з нами. Спасибі вам. Панове,